Конституційний суд України включає конвеєр зі знищення всіх наших антикорупційних завоювань останніх років. І нести відповідальність за це мають політичні сили, які делегували туди таких суддів. Це не тільки Янукович, але Порошенко, Тимошенко, партія «Свобода» і навіть Ігор Палиця. З вами Сергій Лещенко, програма «Чесна політика». Вітаю вас! Конституційний суд України на чолі з Олександром Тупицьким готується пробити чергове днище. Дві резонансних справи, які стурбували громадян України та світову спільноту. Їм, виявляється, цього недостатньо. Я маю на увазі визнання незаконним указу про Артема Ситника на чолі НАБУ, а також закону про НАБУ. Це лише квіточки. Ягідки будуть пізніше, і вони будуть дуже отруйні. Майже як вовча ягода. І прізвище керівника окружного суду Києва тут є абсолютно невипадковим. Адже Вовк є спільником КС у знищенні антикорупційних завоювань. Отже, першим на черзі у конвеєрі після НАБУ і Ситника є тепер антикорупційний суд. За словами джерел, є необхідні 10 голосів за знесення антикорупційного суду. Називають такі прізвища суддів КС, готових виступити палачами антикорупційного суду. Перерахую їх. Тупицький, Литвинов, Касмінін, Завгородня, Філюк, Мойсик, Кривенко, Городовенко, Юровська і Сліденко. Переконаний, що ці прізвища більшості з вас, шановні глядачі, нічого не скажуть. І чуєте ви про них вперше. Але саме в руках цієї дюжини осіб у бордових мантіях майбутнє України як країни вільної від корупції. Кураторами цієї ганебної операції проти антикорупційного суду називають Коломойського і ОПЗЖ. Саме їхні депутати становлять кістяк підписантів, які подають на конвеєр все нові і нові подання про знищення антикорупційних завоювань. Цього рішення з нетерпінням чекають і готові посильно спонсорувати фігуранти кримінальних справ, які зараз уже розглядаються в антикорсуді. Нагадаю, що на стадії винесення вироку вже є два грошових клієнта НАБУ – Труханов і Мартиненко. І адвокати Мартиненка, вже не ховаючись, прямо з істерикою починають зривати засідання, щоб відтермінувати йому винесення вироку. І намагаються виграти час, чекаючи, а коли знищать той антикорупційний суд, де слухають його справу. А на те, що КС готується включити темп шаленого принтера та почати штампувати рішення, які вигідні корупціонерам, вказує ще одне непримітне голосування, яке відбулося днями. Отже, КС засекретив розгляд питань, за якими стирчать вуха олігархів і корупціонерів. Рішенням самого КС була змінена форма розгляду з усної на письмову в чотирьох знакових справах. Перша така справа про антикорупційну інфраструктуру, що передбачає фактичне знищення закону про незаконне збагачення. Друга справа, де КС збирається секретно ухвалити рішення, це дати роз'яснення щодо Господарського процесуального кодексу України за скаргою підприємств Фірташа і Коломойського. Йдеться про Азот і Запорізький завод феросплавів, що зрештою після рішення КС дозволить цим олігархам отримати назад гроші, які арештовані НАБУ. Третє секретне рішення, яке готує КС, про визнання незаконної реформи органів прокуратури. Четверте питання в чорному листі КС – знищити норми закону про Державне бюро розслідувань. Розгляд цих питань буде проходити без преси та фізичної участі сторін в засіданнях. Всі докази будуть лише в письмовому вигляді. І це означає, що судді банально бояться, що в ході прозорого публічного процесу вони не зможуть тупо протягнути потрібні рішення. І тому перейшли в кулуарний режим. Нахабство полягає і в тому, що КС не допустив на засідання, де голосували за перехід в кулуарний письмовий розгляд, представника Верховної Ради в КС, депутата від «Слуги народу» Ольгу Совгирю. Я хочу, щоб громадяни України знали кожного, від кого зараз залежить доля України. Основи цього організованого угрупування, яке діє всередині КС і яке вгадує побажання реваншистів і олігархів, це четверо суддів. Тупицький, Литвинов, Касмінін і Завгородня.
перші троє призначені ще Януковичем. Так, суддя Тупицький отримав з рук Януковича указ про свою роботу в КС за 9 місяців до втечі Януковича. Як кажуть, Тупицький в минулому – це права рука Віктора Татькова, який за часів Януковича очолював Вищий господарський суд. А зараз цей Татьков знаходиться в бігах за корупцію. Також Тупицькому приписують, напевно, брешуть, контакти з відомими авторитетами – Юрою Єнакійським і Пупсом. Другий суддя з цього угрупування – Литвинов. Він – це права рука голови КС Тупицького. Литвинов був доповідачем в справі щодо неконституційності положень закону про НАБУ. Закінчив Литвинов дуже специфічний військовий учбовий заклад на Далекому Сході, в Амурській області Росії. Третій суддя з цього угрупування Януковича – Касмінін. Його призначення пролобіював останній глава КС часів Януковича – В'ячеслав Овчаренко, той самий, який очолював колись Єнакіївський суд, де зникли всі матеріали судимості Януковича. Четверта в цьому угрупуванні – це суддя Завгородня. І вона була проголосована минулою Верховною Радою до КС, а призначена по квоті БПП. Як кажуть, її призначенню сприяв депутат від блоку Порошенка, одіозний Олександр Грановський, який зараз втік з України. Також у Завгородній, як кажуть ті самі злі язики, є зв'язки з ОПЗЖ і Григорієм Суркісом. Специфічні голосування, які проштовхують Тупицький і компанія, отримують також підтримку з боку суддів, які вважаються близькими до Порошенка. Це суддя Мойсик, в минулому депутат парламенту, призначений за рекомендацією Ющенка. Також підтримує це угрупування суддя Кривенко, якого вважають лідером старої судової системи. Він майже 10 років був головою Ради суддів України. Кажуть, свого часу допомагав Порошенку вирішувати питання по Ленкузні. Ще в цій групі суддя Городовенко, якого теж пов'язують з Порошенком. Подейкують, що заступник голови адміністрації Порошенка Олексій Філатов допомагав йому обратися на з'їзді суддів до КС. Ще, як не дивно, але голосує солідарно з реваншистами відомий в минулому політик, депутат багатьох скликань, а зараз заступник голови Конституційного суду Сергій Головатий. Головатий – відомий опортуніст. Будучи політиком, легко змінював партії. Встиг побувати навіть в партії регіонів, бо мріяв стати суддею Європейського суду з прав людини. Але програв. Зараз Головатий є ще представником України у Венеціанській комісії, куди його призначив президент Порошенко. Також підтримує цих спільників суддя Сергій Сас, який був призначений за квотою Тимошенко і партії «Батьківщина» одразу після Революції Гідності. Сас – депутат багатьох скликань, починаючи ще з 94-го року. Він пройшов багато років в опозиції, а зараз підіграє соратникам Януковича. Так само робить ще один висуванець з Майдану – суддя Ігор Сліденко, якого призначили за квотою націоналістичної партії «Свобода». Але тепер він повністю на боці реваншистів. Кажуть, тут теж не обійшлося без авторитетного діяча на прізвисько Пупс. Ще один суддя, який грає разом з кланами Януковича і Порошенка всередині Конституційного суду, це Петро Філюк, який з Волині та вважається не чужим до Ігоря Палиці, який зараз є головною політичною картою Ігоря Коломойського. Ну і ще одна суддя, яка голосує за скасування антикорупційних завоювань, це Галина Юровська, яка хоч і була призначена з'їздом суддів за конкурсом, але сповідує колективну судову солідарність. Цього разу от цим угрупуванням. І є лише троє суддів, які не підігрують заколотникам, які голосували проти ганебного рішення, коли вперше в історії України визнали незаконним акт індивідуальної дії – призначення Ситника директором НАБУ. Це судді Конституційного суду – Первомайський, Лемак і Колісник. Ці троє також не голосували за те, щоб засекретити подальше знищення антикорупційних органів. Запам'ятайте ці прізвища – Первомайський, Лемак і Колісник. Ці люди, які не зрадили своїм цінностям і на яких має триматися справжня судова система. І нагадайте партіям, які делегували суддів-негідників, як їм тепер живеться, коли їхні ставленники знищують антикорупційні органи. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!